На Черкащині поменшало вокзалів. Один з двох реконструйованих і зроблених під євро – Шевченківський вокзал – тепер стоїть пусткою. У розпал курортного сезону зал очікування північного вокзалу залізничної станції імені Шевченка, що у Смілі, зустрічає пасажирів зачиненими дверима. Оголошення на будівлі пропонує пасажирам скористатися залом очікування південного вокзалу. Про це пишуть журналісти газети «Прес-центр». Про інші цікаві теми тижня дивіться у нашому пресогляді. Один з двох шевченківських вокзалів закрили. Про це пише видання «Прес-центр». Із закриттям залу очікування північного вокзалу у пасажирів виникло чимало незручностей. Адже звідси відправляється не один потяг приміського сполучення, а також багато пасажирських поїздів, зокрема у такі популярні напрямки, як Київ та Львів. І людям доводиться стояти на пероні з речами під сонцем або дощем і очікувати свого потяга чи електрички. Сховатися ж у північному вокзалі вже неможливо. Відкрити зал керівники вокзалу обіцяють тільки за умови збільшення кількості пасажирів. Дім книги, розташований у центрі міста, поряд із бібліотекою імені Лесі Українки, нещодавно зі скандалом припинив своє існування. Про це пишуть кореспонденти газети «Акцент». Магазин, що пропрацював у Черкасах добрих 26 років, захопили невідомі, які стверджують, що приміщення належить їм за рішенням Верховного суду. Нині книжковий салон зачинений та опломбований. У магазині залишився товар на 7 тисяч гривень, техніка та речі працівників. Керівники магазину обіцяють обов'язково відновити дім книги, щоправда, вже у іншому місці. Із нового навчального року школярі стануть розумнішими. Так, з 1 вересня 2009-го у школах України ведуть новий предмет – художню літературу. Про це пише «Вечірка». На її вивчення виділятимуть одну годину в тиждень. Крім цього, інформатика, яку учні починали опановувати з 10 класу, буде вивчатися на рік раніше. 28 мільйонів гривень нині потрібно, щоб відновити роботу очисних споруд на річці Золотоножка, у травні, у водах якої після надзвичайної ситуації загинула уся риба. Побудувати нові за європейським зразком можливо, але дуже дорого – 40 мільйонів гривень. Про це пише газета «Черкаський край». Гроші на порятунок річки бізнесмени жалкують. Виробники-забруднювачі регулярно сплачують штрафи і реконструювати очисні не збираються. Пояснюють просто – ці споруди є власністю міста, а вкладати гроші не в свої. В часи кризи геть нераціонально.